Родини військовослужбовців отримали житло у відремонтованому гуртожитку. В Миколаєві прокладуть новий каналізаційний колектор. Добрий вечір, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Сьогодні в Миколаєві 44 родини отримали житло у відремонтованому гуртожитку на вулиці Айвазовського. Це військовослужбовці 10-ї морської авіаційної бригади, що до 2014 року дислокувалися в Автономній Республіці Крим. Перед гуртожитком вишикували 44 військовослужбовці. Поряд їхні дружини, діти, батьки. Вручає ордери контр-адмірал військово-морських сил Олексій Неїжпапа. Чотири сім'ї або жінок або чоловіків сьогодні отримують ордери. Вже найближчим часом за 10-ї морської авіаційної бригади ми отримуємо гуртожитки для нашої контрактної служби. Це майже 250 військовослужбовців. Я думаю, це буде наступного місяця. Да? І вже 250 контрактників 10-ї бригади теж саме отримують місця в гуртожитку. Армія рухається вперед. Армія йде по стандартам НАТО, тому що соціальний захист військовослужбовців – це пріоритет. До нового помешкання на другому поверсі підіймається Олександр Панчук. В двокімнатну квартиру заходять з дружиною та донькою. Чоловіку 38 років. Служив в Очакові, де познайомився з жінкою, потім в Криму. У 2003 році став на чергу на отримання постійного житла, але не дочекались. Після анексії Криму сім'я повернулась на Миколаївщину. Ну і також продовжуючи стояти у черзі, ось построїли вже цей дім, ну і якби підійшла черга, мені запропонували, звісно, я не відмовився. Ну, враження дуже гарні, звісно. В черзі на отримання постійного житла вони з родиною лишаються і надалі, адже це помешкання тимчасове, на час служби Олександра військовій частині. Дружина Тетяна каже, невдовзі переїжджатимуть з орендованої квартири. Квартира велика, гарна, будемо купувати меблі і обживати житло, працювати, навчатися. Школа в нас тут недалеко знаходиться, тому ми дуже щасливі. Будинок на вулиці Чайковського, 40/1, почали оновлювати в кінці 2018-го, говорить генеральний підрядник Василь Курило. Вартість робіт не називає. Каже, утеплили стіни, дах, встановили нові вікна, передбачена протипожежна система. З цих кімнат, які були... Кімнати, які були одинальні з загальними санвузлами, ми переробили на квартири. Квартири тут одно- та двокімнатні, є квартири-студії. Все обладнано, і сантехніка, і електрика, все готове. Є опалення, люди можуть спокійно вселятись та жити. У нас було своєчасне фінансування. З боку нашого керівництва питань немає. Вони молодці, і ми також. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Інспектори управління Держпраці в Миколаївській області з 10 до 21 лютого перевірятимуть роботодавців області з метою детінізації ринку праці. Сьогодні перевірили працівників ринку «Колос» та канцелярського магазину на проспекті Центральному. Ринок «Колос» – тут магазин, де продають насіння та добрива для садово-городніх робіт. Інспектори Держпраці заходять усередину. За прилавком одна працівниця – Надія Шух. Жінка працює продавчиною 14 років, каже, працевлаштована офіційно. Роботодавець оплачує лікарняни та відпустку. Добавка до пенсії. От. І взагалі це більш надійно, я так вважаю, я не знаю, як другі. Це то, що, як кажуть, і свій пенсіонний фонд поповняю, і так вже і для себе краще. В мої обов'язки входить давати консультацію, ну, продавати семена, ліки для дерев, кущів. Інспектори перевіряють документи, які надала продавчиня. Чи справді жінка працює офіційно, перевірятимуть протягом 10 днів. Для цього зв'яжуться з роботодавцем. В даний час ми повідомили працівника про те, що здійснюється офіційне відвідування ФОПа. Вона є найманий працівник. Вона працевлаштована, але на даний час документів в магазині немає. І це не передбачено законом.
Зараз ми телефонуємо ФОПу, скажемо, який наперед документів потрібен, він нам його привезе, і ми будемо проводити інспекційне відвідування. На даний час ми отримуємо пояснення від продавця, з якого часу вона працює, де саме вона працює, яку роботу вона виконує, і що входить в її посадові обов'язки, якого вона отримує заробітну плату. Чи є вона в розмірі мінімальної заробітної плати, чи є нижчою за мінімальну заробітну плату, встановлена на даний момент законодавством України. Наступна точка – магазин канцелярських товарів на проспекті Центральному. За прилавком сама власниця крамниці Ірина Луковська. Жінка має двох підлеглих. Отримують заробітну плату у розмірі 4800 гривень. Жінка сплачує податок за найманих працівників. Хочу сказати, що стаття зарплатна дуже велика. Дуже велика, неважно, чи є в мене, скажімо так, покупці, чи нема в мене покупців в магазині. Є одне для ФОПа другої групи, я ФОП другої групи, є одна єдина цифра, яку я мушу заплатити. У мене буде два покупця в магазині, там протягом місяця, якщо маленька проходимість людей, є оця стаття, я мушу заплатити єдиний податок, я мушу заплатити за працівників страховий, ЄСВ, і військовий збір, все як має бути. Інспекторка Олена Пшенична перевіряє документи магазину щодо працівників. Говорить, усе в порядку. Всі документи, які були потрібні до інспекційного відвідування, були надані. Це наказ про прийняття на роботу трудовий договір між працівником та фізичною особою, яка використовує найману працю, та повідомленням до органу ДФС про прийняття працівника на роботу. Всі документи належним чином оформлені. Повідомлення про прийняття працівника на роботу подається до початку роботи вказаних працівників. В Миколаївській області 920 суб'єктів, в яких, ймовірно, відсутнє оформлення трудових відносин. Саме щодо цих суб'єктів здійснюються інспекційні відвідування, говорить Яна Скуратовська, заступниця начальника управління Держпраці. До правопорушників буде складено протокол про притягнення до відповідальності, яке буде передано до суду, і судом буде застосовано штрафну санкцію, та буде вирішуватись питання про притягнення до відповідальності за порушення законодавства про працю. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаєві прокладуть новий каналізаційний поліпропіленовий колектор на вулицях Чкалова та Малій Морській. Роботи вже розпочались між вулицями Інженерною та Громадянською. Загальна довжина нового колектора – понад 1 кілометр. Його вкладають поверх старої бетонної каналізації. Секції нових труб виглядають так. Ну, можете побачити, це поліпропіленова труба. От одна із найбільш якісних труб, які використовуються для каналізації безнапірної. Можете побачити, що це внутрішній слой, він відрізняється від зовнішнього несучого. Така труба без проблем може пропрацювати 50-60 років. Це вже підтверджений термін експлуатації. Вона не боїться так, як залізобетонна газової корозії. Ну, взагалі тут не може бути ніякої корозії. Підготовку до початку земляних робіт розпочали у січні поточного року. Копають з ділянки на розі Чкалова та Громадянської. По Чкалова його вкладуть до Малої Морської і цією вулицею до Великої Морської. Справа в тому, що в тарифі на воду обов'язково є складова, яка називається інвестиційна складова. Тобто ці гроші повинні витрачатися на оновлення мереж, на будівництво нових мереж, а також на розвиток тих мереж, які існують. Справа в тому, що в нас ця складова вона дуже маленька. І якщо ми будемо проводити такі мінімальні заміни колекторів чи мереж водопостачання, цього нам не вистачить, бо старіння і насправді та робота, яка повинна була проводитися 30 років, вплинула на наші мережі таким чином, що вони надаварійні. Зазвичай в цьому районі трапляються витоки каналізації. Під час дощів прилеглі вулиці підтоплюються. Новий колектор з більшою пропускною спроможністю має ці проблеми ліквідувати, говорить Борис Дуденко, директор комунального підприємства. Ремонт відбувається коштами Європейського інвестиційного банку, це кредитні кошти. Його орієнтовна вартість 1 мільйон 600 тисяч євро. Згідно контракту до січня 2021 року, але той досвід, який ми набули по вулиці Макарова, коли ми в минулому році прокладували 2 кілометри колектору, дає нам право казати про те, що ми будемо намагатися закінчити у 2020 році прокладку цього колектора.
Зараз ділянка вулиці Чкалова від Громадянської до Інженерної закрита для автомобільного руху. Роботи виконуватимуть поетапно. Про перекриття вулиць на підприємстві «Миколаївводоканал» обіцяють інформувати городян заздалегідь. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Побачимось.